Вітаю вас, ваше блаженство, з тою величезною місією, яку українці чекали багато поколінь, яка зараз лягла на ваші плечі. Ще раз наголошую, що ми будемо діяти виключно любов'ю і вірою. Я, читаючи передмову книги його Всесвятості, знайшов цікаві слова. Війна во ім'я релігії є війна проти релігії. Я дуже поділяю ваші слова, ваше Всесвятості. І хочу сказати, що саме любов'ю і молитвою зараз об'єднується Україна. Це великий день. Велика подяка всім, хто долучився до цього. Ще раз слова великої подяки від імені українського народу, від імені нашої нації, вашої Всесвятості, за ту величезну справу, яку ви зробили. І серед 15 зірок автокефальних православних церков зараз з'явилася українська зірочка. Це дуже важливо. І багато років ми чекали, щоб в цьому храмі Святого Георгія Побідоносця ми почули молитву українською мовою. Ми дуже довго до цього йшли. Я всіх цим вітаю. Дорогі українці, це історична подія. Це великий день. І сьогодні, впевнений, що він назавжди увійде в історію, ваша Всесвятості. Велика вам подяка. І велике і щира молитва всіх українців за Матір Церкву. Ми, хочу наголосити, чекаємо вас в Україні. І чекаємо з нетерпінням.